Зараз з нами Дмитро Чекалкін, дипломат та ведучий. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, Марічка, радий бачити тебе. Не знаю, продовжуємо говорити про Ізраїль. Вже третій тиждень тривають удари, які наносить Ізраїль. За минулу добу ізраїльська армія нанесла 400 ударів по об'єктам у секторі Гази. Зараз вони сконцентровані на тому, аби знищити підземні тунелі. І разом з тим паралельно відбувається і активна дипломатична робота. До Ізраїлю продовжують приїжджати лідери світу. Це і Джорджія Мелоні, і президент Франції Макрон. І всі вони намагаються змусити Ізраїль не вдаватися до більшої ескалації, розуміючи, що це може призвести до великої війни в регіоні. Чи вдаються їм ці зусилля, на вашу думку? Ну, сам факт того, що наземна операція не розпочалась, свідчить про те, що дійсно певний тиск з боку Заходу, він має свої результати, має свій суттєвий вплив. Сьогоднішні новини з ізраїльських телеканалів, ізраїльських радіостанцій якраз свідчать за те, що відвідують воєначальники, міністр оборони, начальник генерального штабу ті частини, які готуються, кажуть, що будьте в повній бойовій готовності, наказ може надійти будь-якої хвилини. З іншого боку, сподіваюся на те, що буде співпраця з Сполученими Штатами, з Британією та Німеччиною, які підтягнули в цей регіон свої спеціальні підрозділи, які якраз роками спеціалізувалися в штурмі приміщень, де утримуються заручники. Нагадаю, що сьогодні два атомних авіаносця перебувають американських в акваторії Середземного моря, один авіаносець в акваторії Перської затоки. І той факт, що позавчора ввечері видали порцію омарів, це зазвичай стверджують глядачі, свідчить про те, що дійсно найближчими годинами, можливо, будуть залучені ці підрозділи до серйозних бойових операцій. Нагадаю, що немає таких прецедентів раніше, що така кількість підземних тунелів, ходів була на якомусь невеличкому географічному просторі. Від це вимагає відповідно дуже ретельної підготовки. І ізраїльтяни ще там майже 20 років тому, якщо я не помиляюсь, в 2004 році на базі спецпризначенців ізраїльських, так званий мустарвів, да, це арабське слово істараба, яке позначає тих, хто видає себе за арабів. Так от цей спеціальний підрозділ Шерут Бідахон Клалі, Шінбет, який роками готувався якраз до таких операцій на спеціальній базі, де збудовані ці якраз такі довгі тунелі. І ми знаємо, наскільки це небезпечно, наскільки легко потрапити в пастку. Досвідчені ізраїльські офіцери розповідали, як попередні роки, а вже таких рейдів на територію Гази за останні, ну, з 2004 року, да, майже 20 років було принаймні 8. І найбільше якраз загрозу представляли якраз ці тунелі, які, по-перше, найбільш розгалужені під цивільними об'єктами, під найбільшими готелями, під найбільшими учбовими закладами. Як відомо, цей вхід до цього тунелю може бути замаскований під звичайну керамічну плитку, да, там 50 на 50 сантиметрів. І, на жаль, були такі випадки, коли гинули ізраїльські спецпризначенці, коли раптом за їхньою спиною в якомусь маленькій там кухні чи туалеті появляється підземний хід. Вони були вже повністю переконані в тому, що цей район повністю зачищений, да, від терористів. І, на жаль, не було достатньо розвідданих. Якраз на це і звертають увагу глядачі, що за останні роки була недостатня увага з боку ізраїльських, в першу чергу, військово-політичних очільників цим питанням. Вони займалися зовсім не тим, чим мали займатися. Проводять навіть паралелі деякі оглядачі з Україною, коли президент, якого обов'язки, як ми знаємо, вимагають в першу чергу опікуватись безпекою та зовнішніми справами, зовнішніми відносинами нашої держави, він займався там лавочками, мільярдом дерев, університетом там майбутнього, чи що там ще там будували, планували будувати Діснейленди, Голлівуди, аеропорти в кожному обласному центрі. Ну, тобто не тим, чим має займатися президент відповідно до своїх конституційних обов'язків. Подібні речі відбувалися в Ізраїлі. Як сам Нетаньяху, так і очільники його уряду займалися якраз юридичною реформою для того, щоб убезпечити свободу Нетаньяху. Тобто вони заради безпеки самого Нетаньяху жертвували безпекою всієї країни. Так от, не було достатньо уваги тим діям, які відбувалися в секторі Гази. Якраз один з оглядачів каже, що 10 років тому уважно слідкували буквально за кожним бетономішалкою, яка пересувалася вулицями Гази, слідкували, куди вона підвозить бетон для того, щоб відповідно зробити висновок, що, мабуть, саме в цьому регіоні має відбуватися активна вся будівельна діяльність, мабуть, там і риють тунелі. Але за останні місяці, чи навіть там за останній рік, це питання було занедбане і недостатньо було
на жаль, уваги. Я нагадаю, що з трьох батальйонів, найбільш підготовлених, які забезпечували якраз цей кордон з сектором Гази, забезпечили охорону та безпеку цих кібусів, які піддалися рейдам хамасівців. З цих трьох батальйонів два батальйони були переорієнтовані, переведені на західний берег ріки Йордан. Це питання цих поселень на західному березі, воно роками вже розколює ізраїльське суспільство. Нагадаю, що карколомні такі зміни щодо поступок з боку Ізраїлю, вони відбувалися за часів якраз найавторитетніших ізраїльських очільників, генералів, які могли взяти на себе таку відповідальність. Після Кемп-Девіду, там, в 77-му році, з одного боку, був авторитетний лідер в Єгипті Садат, з іншого боку, були Бегін та Бен, та тоді взяли на себе відповідальність і відвели війська, почали відвід Сінайського півострова. Потім був Сакрабін. Так от, на західному березі не тільки не зменшилась кількість цих поселень, а за роки якраз правління Нетаньяху вона і збільшилась. Було свого часу там 36 поселень, коли укладались угоди в Осло між палестинцями та Ізраїлем. А потім деякі були ліквідовані, найбільш небезпечні, але все ж таки загальна кількість, я перевірив вчора в Вікіпедії спеціально, 50, сьогодні 50 таких поселень. І уяви собі, на території, ну там, 250 кілометрів з півночі на південь і в деяких містинах там 80 кілометрів з сходу на захід. На цій місцині розташовано 50 поселень, які вимагають постійної охорони, убезпечення від проникнення терористів. І це відволікає величезну кількість фінансів, людських сил, озброєння для того, щоб забезпечити нормальне більш-менш життя таких так званих поселенців. І ось статус цих поселень, він розколює ізраїльське суспільство, тому що один з найпопулярніших слоганів в ліберальній частині, світської частини ізраїльського суспільства був «Лецет мін ха-штахім» – вийти з території, не продовжувати цей статус, тобто вони вважали для себе певною образою те, що народ, який сам постраждав від утисків, від перебування в гетто, в концентраційних таборах, він сам зараз влаштовує такі гетто для палестинців на цих палестинських територіях. І ось багатотисячні демонстрації, які в Ізраїлі, вони якраз проходили під цими слоганами вивести ці ізраїльські поселення. Але проблема настільки болюча, тому що якраз в цих поселеннях живуть якраз здебільшого такі екстремістські налаштовані ортодокси або ультраортодокси, які, на жаль, іноді піддавалися такій теж екстремістській пропаганді, що треба арабів просто знищувати. Тобто, на жаль, такі настрої екстремістські присутні в ізраїльському суспільстві, і вони викликали спротив світської ліберальної частини, і саме це виводило на вулиці сотні тисяч, тобто небачений такий був рівень протистояння, коли в півмільйонному Тель-Авіві виходило 250 тисяч на вулиці. Але я правильно розумію, пане Дмитре, що вирішення проблеми, ну, просто відкладали, закривали очі і думали, колись якось потім, ну, виходить, як на жаль, не просто відкладалися, а за останні місяці якраз під тиском оцих партнерів по коаліції Беннет Нетаньяху, він дав дозвіл, ну, його уряд дав дозвіл на будівництво ще 7 тисяч помешкань. Тобто, ну, це насправді середня кількість там в одному такому поселенні там 1-2 тисячі, тобто це ж принаймні означало, що буде збудовано ще відсотків 5 до тих помешкань, які вже збудовані на цих палестинських окупованих територіях, що зрозуміло було для світської частини, для ліберальної частини ізраїльського суспільства, що це взагалі, що це навпаки, не тільки не вирішує проблему, а її вкорінює, що це збільшує напругу і протистояння, оскільки, ну і ви собі, якщо там на цих територіях проживає там, якщо я не помиляюсь, там 200 тисяч чоловік. Вони щодня пересуваються територіями, проїжджають через арабські поселення, наражаються таким чином на якісь акти непокори та агресії, там закидають камінням, їх закинули камінням, вони достали зброю, почали розстрілювати зі своєї зброї, відповідно, отримали кулі з боку палестинських екстремістів. І таким чином ця прірва ненависті між двома народами, вона не тільки не зменшувалася, вона, на жаль, поглиблювалася. І це дуже непокоїло світську частину ізраїльського суспільства і, відповідно, викликало такий рівень протистояння всередині самого Ізраїлю.
Пане Дмитре, а говорячи про відповідальність, ну, Нетаньяху багато в чому звинувачують, але зараз кажуть, окей, ми розберемося з цією гарячою фазою війни, потім будемо інші питання ставити до Нетаньяху. А от, можливо, ви бачили, щоб він десь в публічному просторі брав на себе відповідальність за те, що сталося? Ну, тому що я поки що такого не зустрічала. Там глава розвідки сказав, що визнав свою провину. Навіть Нафталі Беннет, здається, попередній прем'єр-міністр, він так само каже, моя відповідальність теж у цьому є, хоча він не був при владі останній рік. А що з Нетаньяху? Чому він мовчить? Ну, якщо мовчить, бо я, направду, не бачила. Ну, в тому ж справа, це вже такі недоліки його характеру. Його батько, між іншим, Бенціон Нетаньяху, один з очільників і засновників партії, правлячий сьогодні Лікуд, він був правою рукою вихідця з нашої Одеси, заяви Володимира Жаботинського. Так от він, кажучи про своїх синів, казав якраз, надавав шану пам'яті його старшого сина, який загинув під час цієї операції Ентебе, захопленого літака з екстремістами, який був угнаний в Уганду. Але стосовно свого молодшого сина, казав, що він добрий піарник, він дійсно любить розлоги промови, він пишався тим, що має абсолютний рекорд по кількості своїх прямих включень, ефірів, інтерв'ю на CNN та BBC. Але він не є гарним менеджером, роговіком, і про це навіть так жартома згадували його колеги. У мене такий був унікальний шанс впродовж там останніх 30 років сидіти за одними столами там переговорів, інтерв'ю, банкетів з 7 ізраїльськими прем'єр-міністрами, з 5 ізраїльськими президентами. І ось вони завжди жартували. В нього така була прізвисько таке надутий бурдюк, да, в Нетаньяху. І навіть в мене під час цих зустрічей з ним таке враження, на жаль, стверджувалось. Я супроводжував колись покійного Вячеслава Максимовича Чорновола, коли він був лідером опозиції, Нетаньяху був в опозиції, і ми налагодили контакти з опозиційними партіями. І мені тоді дійсно було очевидно, що він самовпевнений, такий пихатий, зрозумілий, і не вистачає йому звичайної людяності. Да? Тобто це його піар, яким він себе весь час просував свою кандидатуру, але на освічену частину ізраїльського суспільства він діяв якраз як червона ганчірка, тому на нього стільки було нападів. І один з лозунгів, який об'єднав всю опозицію в Ізраїлі, був «Рак ло Бібі», тобто все, хто завгодно, тільки не Бібі. Тому свого часу цей згаданий з вами Нафталі Беннет увійшов в таку неприродню коаліцію з іншим опозиціонером Яїром Лапідом, тому що вони представляли діаметрально протилежні якраз сегменти цього політичного спектру ізраїльського. Але їх об'єднали те, що всі вони намагалися позбавитися, зрештою, від Бібі. І він був роками головним героєм, якого пародіювали в найпопулярнішій ізраїльській телевізійній програмі «Ерес Нейдарет». Я свого часу радив цю програму подивитись Роднянському Льоші, коли ми з ним там товаришували, і ми просували, я був президентом Київських відомостей, і ми допомагали тоді новоствореному каналу 1+1 розвиватися. І я кажу, він сам мені, Роднянський, каже, я щоранку роблю, перше, що я роблю, я прокидаюся, зробляю там диск з записаними якимись новими форматами ізраїльського, кажу, ірландського чи там іспанського телебачення. Я кажу, а ти придивись до гумористичного цього сатиричного проєкту «Ерес Нейдерет». Він казав, та ні, там в Ізраїлі нічого цікавого немає, але потім, зрештою, вони якраз цікаво запустили цей проєкт «Велика різниця», який був практично списаний майже один в один, да, з цього проєкту «Ерес Нейдерет». Ізраїльський проєкт, от звідки прототип взятий. Ну, так, і він в 23-й чи рік він виходить, і абсолютним є там сьогодні рекордсменом, і там зібрані найкращі, дійсно, копірайтери, найкращі сатирики, гумористи, дуже яскраві такі персонажі, постаті. І вони одночасно є і найавторитетнішими лідерами думок в сьогоднішньому Ізраїлі. Так от, найбільш така гостра критика з їхнього боку була направлена якраз на Нетаньяху. Він був головним їхнім персонажем, різні там актори його пародіювали. Вони дійсно дуже якісний роблять грим, перевтілюються. І ось я передивився там по рейтингах одну з найрейтинговіших програм, де вони якраз півроки тому висміювали те, чим він займається, щоб такі дріб'язкові якісь питання там ламаються списи стосовно того, скільки відсотків буде мати та чи інша там юридична
структура в при голосуванні за то чи інше там посаду в тих чи інших законодавчих, вірніше, законодавчих і юридичних органах. Тобто, все це було заради того, щоб убезпечити контроль над всією юридичною системою, щоб вона втратила свою незалежність і, зрештою, захистила ця нова реформа Нетаньяху від 4 цих кримінальних справ, які загрожують йому і за якими, за цими звинуваченнями він може провести решту свого життя за ґратами. Тобто бачимо, що настільки паралелі можна там провести з цим самим сьогодні Трампом, да, який заради своєї безпеки знов балотується в президенти, да, щоб захистити себе від кримінальних переслідувань. Ну і в нас певним чином можна теж сьогодні там провести аналогію з зеленою командою, яка так тримається при владі, тому що розуміє, що як тільки закінчиться термін їхнього правління, кількість звинувачень і кримінальних справ, які будуть порушені, вони вимірюються не десятками, а навіть сотнями. А пане Дмитре, от до цієї програми хотіла ще повернутися, про яку ви сказали, ізраїльської, з якої потім прекрасна країна. Зараз вона виходить після 7 жовтня. Були якісь випуски? Як вони чи вони припинили поки що діяльність? Я думаю, що розважальний контент зараз недоречний, да, хоча вони піднімали навіть в після там терактів, після серйозних якихось жертв раніше вони не припиняли свій вихід, але настільки сьогодні болюча ця рана, що я думаю, немає сьогодні всі ці мовлення. Вони не були просто готові до такого трагічного повороту в розвитку цих драматичних подій, тому що дійсно 200 заручників – це мінімальна цифра, дехто стверджує, що їх 250 взагалі. Раніше за одного заручника віддавали там 1000 ув'язнених з ізраїльських тюрем, а тут їх 250. Тобто там, так, ну, вже... І цього тижня тільки 2 американців, здається, звільнили з полону, а решту тримають. Вже чотирьох. Вночі ще двох жінок звільнили, да, американських громадян, наскільки я пам'ятаю. Пане Дмитре, щодо лідера палестинської автономії Махмуда Аббаса, кажуть, точніше ви розкажіть, які в нього рейтинги, яке ставлення до нього, ну не в секторі Гази, зрозуміло, а на західному річці Йордан? Ну, відповідно, він єдиний сьогодні, єдиний легітимний лідер, ті інші, ну, так скажемо, популярні персонажі, такі як Саїб Аракат, чи, не можу згадати зараз ім'я, активістки палестинської, яка теж була там, ну, на других, третіх ролях в керівництві, вони теж вже дуже похилого віку і вийшли вже, так скажемо, в тираж. Ну і сам Абу Мазен, Махмуд Аббас, йому 88 років, і очікувати від нього якоїсь сьогодні там активної такої діяльності, можливо, недоречно. І це якраз проблема нового, ну, не тільки на Близькому Сході, не тільки в Палестині, в Ізраїлі, взагалі в світі, що сьогодні публічність того чи іншого політика, вона настільки робить його уразливим для звинувачень, для якихось фейків, розкручування якихось скандалів навколо нього, що критично мало дійсно здібних, талановитих людей йдуть в політику. Це, на жаль, сьогодні тенденція загальносвітова, і тим більше це відображається на ситуації в Палестині, тому що криваві сутички, вони ж відбуваються між цими загонами палестинськими впродовж 30 років, тобто після цього мирного договору в Осло, який початок і поклав початок для мирного процесу, арабські палестинські екстремісти почали якраз не просто нищену критику, а й спроби фізичного усунення тих палестинських лідерів, які йшли на співпрацю. І потім Хамас якраз набув собі популярності з одного боку тим, що він розвивав соціальні проекти, допомагав нужденним, будував лікарні та освітні центри, але з іншого боку він також долучався до актів помсти тих, кого звинувачували в крадіжках, в корупції, в співпраці з Ізраїлем, тобто вважали їх ворожими агентами, і таких випадків були десятки, якщо не сотні, да, були публічні страти тих, кого звинувачили, що вони пішли на співпрацю з ізраїльськими спецслужбами. Тому це відштовхує величезну кількість потенційних арабських палестинських лідерів від того, щоб йти в політику. І це одне з найболючіших питань сьогодні. Ну і так само і в Ізраїлі.
з огляду на те, якої нищівної критики отримують ізраїльські сьогодні очільники, да, з усіх боків, як розкручуються чорними піарниками ті чи інші скандали, історії, які поплюжать реноме того чи іншого політика. Тобто це теж відштовхує активну частину ізраїльського суспільства від того, щоб активно йти в політику. Це якраз зараз на повідомлення надійшло Абу Мазен і Асота Брибха. Тобто щось Абу Мазен зараз заявив, можу подивитись. Асот Брибха зата рашут ле-Аза ракя хелек ме-маалах. Що він готовий повернутися, Абу Мазен заявив, що готовий повернутися до активної участі в перемовинах і до контролю за сектором Газа лише при активному посередництві і активному втручанні Сполучених Штатів та інших західних країн. Тобто без їхньої підтримки, без їхнього посередництва його зусилля приречені на жаль, на провал. Але тут і питання, що його і в принципі не дуже підтримують. А якщо говорити про територію сектора Газа, там, де є, так здається, що все населення – це прихильники Хамасу, то навряд чи вони захочуть підпорядковуватися йому. Ну, я згадую, як там в 94-му, там, 95-му роках, коли останні рази відвідували ще тоді Ясера Арафата в секторі Гази, якою щільною була охорона, як ці приміщення потужно охоронялися для того, щоб зберегти життя. Але потім з цієї башні, яку нещодавно там знищили ізраїльськими ракетами якраз з верхніх поверхів чи з даху, скидували тих, кого звинувачували хамасівців в корупції та зловживання. Тому про це і каже Абу Мазен, що без присутності, активної присутності там єгипетських, саудівських військ на цих територіях тримати Газу під контролем буде неможливо. Це абсолютно очевидно. А чи погоджуєтеся? Наскільки рівень ми ж бачимо по цих там страшних кадрах, як накручують дітей, як вони там буквально з трьохрічного віку виголошують ізбахаліуд, тобто річте євреїв, річте євреїв. Тобто для дітям з самого раннього віку промивають мозок і накачують їх цією ненавистю до євреїв. Тобто це можна дійсно порівняти тільки з нацистськими якимись часами, да, коли такого градієнту набуває ця ненависть. Ну так, і буквально от щойно готуючись до ефіру з вами, бачила ролик в мережі, як чоловік, не знаю, кого він походження, але в секторі Газа він знімав, як летіли, ну, вочевидь, 7-го числа ракети з сектора Газа на Ізраїль, він радів, радості, так. Ну, зрозуміло, що ця пропаганда самого дитинства, вона триває, і це ж величезна проблема, що потім з цими людьми робити, як їх перевиховувати і, ну, взагалі, як зробити так, щоб вони відмовилися від бажання вбивати ізраїльтян, тому що вони ж просто не визнають ізраїльтян як таких, ну і країну Ізраїль так само. Вони певні, що вона не має права на існування. Ну, в тому ж справа, що тут має бути зосереджена діяльність одразу на декількох напрямках. Тобто, з одного боку, інформаційний вплив на суспільство, роз'яснення, що ця проблема є, не так легко її вирішити, і що треба будувати мости замість цих мурів, треба знаходити точки порозуміння, тобто психологічний вплив на це населення, оскільки, на жаль, сьогодні навіть провідні там, ну, світові телеканали відмовляються називати хамасівців. Там був вже нещодавно скандал з ведучою BBC, яка відмовилась називати хамасівців терористами в прямому ефірі. Тобто треба здійснювати так, ну, як назвав це Пітер Помаранцев, інформаційний Рамштайн, да, об'єднувати інформаційні можливості цивілізованого світу для того, щоб вилікувати суспільство в цих країнах, охоплених війною, від ненависті, знизити градієнт цієї ненависті по відношенню до протилежного боку. З іншої сторони, треба точковими ударами знищувати тих, хто вже себе забруднив такої кількості крові, невинних жертв, їхніх лідерів цих найрадикальніших угруповань. На жаль, в Мосаду ізраїльського були тут якраз в цьому напрямку великі найбільші провали за останні роки, коли вони невдала була спроба отруїти того самого Халіда Машаля в Йорданії, потім невдалий напад на лідерів Хамасу в Арабських Еміратах.
Ну і, можливо, найголовніше – це вирішення економічного питання. Якщо в цій 2-мільйонній Газі 500 тисяч безробітних, яким нема куди себе подіти, нема де застосувати свої сили і здібності, то це призводить до того ще дальшої такої економічної і психологічної депресії, цього депресивного стану, і потім легко вивести на вулицю натовп там в 200 тисяч чоловік, які будуть знову ж таки скандувати і транслювати ці людоненависницькі лозунги, да, «Ітвагаль Ягуд», «Вбивайте, ріжте євреїв». Ну, була, я сам був присутній, пам'ятаю, на презентації цього такого амбітного і дуже далекоглядного плану, який розробив Іцхак Рабін і Шимон Перес в 94-му роках, як побудувати вздовж кордону Гази технологічні парки, в яких провідні світові корпорації побудували б свої фабрики, підприємства і дали б достойний заробіток палестинцям. І, можливо, сьогодні, ну, навряд чи можна було б сьогодні повернутися до цього плану будівництва такого технопарку на теренах Ізраїлю, якраз тих прилеглих до сектора Гази кібуців, які сьогодні максимально постраждали. Така травма психологічна, в яку важко буде найближчим часом вилікувати. Але на території Єгипту, ну, то напрошується якраз аналогії з тим, як був перехідний період свого часу після укладання Кемп-Девідської угоди, коли ізраїльтяни виходили з Сінайського півострова, то були такі зони, які називалися там проміжними туристичними сьогоднішні, то від Шарм-Шейху через Таба, Нагаб, Нувейба, Шарм-Шейх. Вся ця смуга південна, вона мала особливий статус, там безвізовий був в'їзд для неї, вона з усіх боків охоронялася щільно. Тобто щось подібне створити не на півдні, а на півночі Синайського півострова, тому що його територія в десятки разів перебільшує територію сектора Гази, і вона не освоєна, і можна було б за рахунок дійсно сьогодні сучасних технологій крапельного зрошення, там теплиць, перетворити його в цей неосвоєний сьогодні ділянку Синайського півострова в квітучу долину, як це відбулось в Ізраїлі, в тих самих кібуцах, які розташовані вздовж кордону з сектором Гази. Подібні речі можна було б зробити там, і тим більше, що в Саудівської Аравії якраз є амбітні плани. Ну, по той бік Акавської затоки, через, якщо подивитись на мапу, да, то вони якраз планували збудувати свій цей амбітний проект Мухаммада бен Сальмана «The Wall», да, як вони казали, місто там вже третього тисячоліття. Да, технологічне місто таке вздовж великої протяжності в пустелі. В пустелі, так. Да. Тобто ці гроші, які частину цих грошей, які сьогодні в них в Саудівської Аравії з надлишком, яких могло б бути ще набагато більше, якщо вони дійсно побудували цей транспортний коридор через територію Йорданії, Ізраїлю. Нагадаю, що там, якщо подивитися на мапу, то там відстань від цих родовищ на півночі, вірніше, Руб-аль-Халі, цей пустеля, хіджазська пустеля, на півночі Саудівської Аравії, на півночі Аравійського півострова, то там відстань до турецьких берегів там менше 1000 кілометрів. Тобто можна було б заповнити саудівською нафтою та газом, не тільки саудівським, там і катарським газом, тому що зараз треба його в танкери через Перську затоку вести або навколо Африки, або через Суецький канал. А так пряма гілка, яка дозволила б вже там, ну, заповнити ці самі там сьогодні газові нафтопроводи, які прокладені через територію Туреччини і ведуть до Європи. Це могло б бути вирішенням і проблеми вартості сьогодні, собі вартості сьогодні нафти і газу на світових ринках.